На місці пустиря – дитсадок «Перлинка». У старих Кодаках на фініші будівництва сучасного дошкільного закладу. Яскрава будівля прикрашає центр села. Місцеві, зізнаються, давно чекали на дитячий садок, бо щодня витрачають по декілька годин, аби відвести малечу до дитсадків у військовому містечку та Дніпрі. Кожне утро маленького дитина підняти і на час раніше, щоб довести до саду, це тяжело. Несколько років назад навіть мечтати не могли, що в Кайдаках буде такий сад. Це просто очень классно. Дети в восторге ходят, каждый день просыпается ребенок. Мама, садик достроили? Я говорю, ще нет, почему? Проте вже незабаром місцеві дітлахи ходитимуть до свого дитсадочка. Стильна двоповерхова будівля затишна і енергоефективна. Її вже утеплили та оздобили яскравими елементами. У кожної групи – власний колір. Він зустрічатиме малечу на вході та в ігрових. На другому поверсі будівельники вже завершили роботи. Там кабінети психолога, методиста, приміщення середньої та старшої груп. Кожна спальня в єдиному стилі. Подбали підрядники про зручності для дітей з інвалідністю. У нас є ліфт, у нас є спеціальні кімнати туалетні для цих діток. От, якби все зроблено для того, і спеціалісти в нас навіть вже в штаті є, все зроблено для того, щоб якби цим діткам було комфортно. От, і щоб вони мали, ну, в повній мірі мали доступ до дошкільної освіти, як і всі інші дітки. А на першому поверсі підрядники завершують малярні роботи, монтують датчики охорони та пожежної сигналізації, встановлюють перила. Там облаштовують ясельну і молодшу групи, кабінет лікаря та простору кухню з харчоблоком. У середині цього закладу буде 4 групи: велика актова та спортивні зали, великий харчоблок і також на подвір'ї діти мають можливість займатися активними іграми на сучасних ігрових майданчиках та яскравій зеленій зоні. Новоолександрівська громада закупила для садка меблі та обладнання. До закладу ходитимуть 80 малюків.